Ініціатором пам'ятного заходу виступила дитяча бібліотека спільно з відділом культури міської ради. Ми хотіли порівняти, показати нашим діткам, як і колись студенти, 300 студентів захищали нашу Україну. Так само зараз і на Сході наші діти, можна сказати, що це діти, там є і 20, і 25 років, вони теж захищають нашу батьківщину. Я думаю, що в місті потрібно вшановувати кожного року і пам'ятати, і проводити такі заходи. Ми, молодь, повинні виховувати на цих, хоча трагічних, але історичних подіях. І щоб наша молодь пам'ятала про це і думали, як ми маємо далі жити, як ми маємо боронити свою країну, примножувати її, кажуть, незалежність, її багатство, її державний суверенітет зберігати. Подвиг героїв крутян свого часу слугував прикладом для воїнів Української повстанської армії, ветерани якої сьогодні не можуть без хвилювання згадувати про юних захисників вітчизни. Треба було настільки любити свою батьківщину, щоб в такий морозний день у товарних вагонах їхати туди, на станцію Крути, щоб зупинити банду Мурайова. Так само і сьогодні стримують банди російських загарбників нащадки крутян, молоді українці з різних куточків України. Зараз так само не дуже легка ситуація на Сході. І я думаю, що це така собі підтримка. І також, коли ми згадуємо пам'ять про тих молодих юнаків, зараз ми можемо так само і згадати, бо ми не завжди пам'ятаємо про ту ситуацію, що зараз на Сході. І зараз ми також можемо ще раз собі тішитися тим, що в нас є такі герої. І якщо ми не будемо цього пам'ятати, не будемо робити такі тематичні вечори, тоді ми не нація, ми просто люди, які не живуть, а існують. Захід проходив у переповненому залі Народного дому, де зібралися люди різних поколінь, аби вшанувати пам'ять героїв минулого і віддати данину поваги нинішнім захисникам України.